Майже два десятки разів бойовики обстрілювали позицію об'єднаних сил за попередню добу. Один військовий поранений, втрат немає. Біля Світлодарська противник накривав наші позиції вогнем із БМП та мінометів 120-го калібру. Потужне озброєння ворог застосував і біля Луганського, а у околиці Авдіївки окупанти атакували переважно з гранатометів та стрілецької зброї. Українські військові також стріляли у відповідь. За даними розвідки, знищено одного та поранено п'ятьох бойовиків.